Добре, ми вам обіцяли, що бізнес пояснить вам, які ідеї, наукові інновації, технології, які їм потрібні. І от зараз саме такий спіч буде. Влад Тисленко, партнер венчурного фонду СМРК, поділиться, як він обирає технологічні стартапи і навіщо бізнесу технології. Дякую. Чесно кажучи, не готувався прямо до виступу, я думав, скажу свої тези і піду. Ну, окей, я партнер венчурного фонду СМРК. Ми інвестуємо від 500 тисяч доларів до 1,5 мільйони в українські стартапи. Зокрема, ми інвестували в компанії з робототехніки, штучного інтелекту, біонічні протези, компанія, яка робить технологію з покращення клімату. В цілому ми любимо діптек, тому якщо ви щось робите таке діптек, обов'язково запічіть мені. Я хотів сказати три речі. Перша – це технологічний бізнес стоїть на плечах науки. І якщо ми хочемо розбудувати сильну економіку України, ми обов'язково маємо зробити ставку на науку. Друга річ, яку я бачу, що нам зараз не вистачає в Україні ресурсів. Багато фондів, стартапів, підприємств зараз намагаються підняти гроші на Заході. І з іншого боку, я чую, що нас погано розуміють на Заході. Тут є багато причин. Ми живемо дуже в різних умовах тут в Україні, люди на Заході. Але я вважаю, що наука може бути одним з рішенням, тому що коли ми говоримо і пічемо себе язиком, вибачте, мовою науки, це мова універсальна, і так покращаться наші шанси підняти гроші і забустити економіку. Третя річ. В Україні багато розумних людей, талановитих людей. Але в нас є проблема з координацією, тому Олена дуже крута, і команда, і спонсори, що ви робите цей проект, тому що ми маємо розібратися, як нам краще скоординуватися, щоб зробити Україну майбутнього. Дякую.